Параграф 4. Тіла навколо нас. Характеристики тіла. Що в науці називають тілом? У науці звичне для нас слово тіло має інше значення. Тілом ученя називають усе живе і неживе, що створено природою чи зробила людина, птах і рослина, маленька комаха і великий слон. Кожен з нас. Камінь, хмари на небі, річка усе це приклади природних тіл. Рукотворними тілами є автомобіль, праска, пенал, комп'ютер. Як бачиш, тіла дуже різноманітні, насамперед вони мають різну форму. Форма тіла це його зовнішні образи. У м'яча форма куляста, у лінійки прямокутна. Є тіла – Правильної і неправильної форми. Тіла правильної форми, наприклад, цеглина чи підручник характеризуються довжиною, шириною і висотою. Їх складно визначити у тіл неправильної форми. Тіла розрізняють також за розмірами, об'ємом, масою. Усе це характеристики тіл, які можна виміряти. Як виміряти лінійні розміри тіла? Щоб виміряти довжину, висоту чи ширину тіла його лінійні розміри, використовують лінійки, косинці рулетки. Процес вимірювання лінійних розмірів тіла це порівняння їх з довжиною еталона. Еталоном довжини є метр. Саме за цим еталоном і виготовлено косинці лінійки, якими ти користуєшся на уроках. Основною одиницею вимірювання довжини є метр. Застосовують також і інші одиниці вимірювання більше або менше за метр, наприклад, кілометр сантиметр міліметр. Тобі вже відомо, що один кілометр дорівнює 1000 метрів, один метр 100 см, а один сантиметр 10 міліметрів. Як виміряти об'єм тіла? Кожне тіло має об'єм. Це розміри будь-якого тіла в довжину, ширину і висоту виміряні в кубічних одиницях. Тобто об'єм тіла вимірюють у метрах кубічних або літрах, а також у сантиметрах кубічних або мілілітрах. Отже, один кубичний метр дорівнює тисячу літрів. Один літр дорівнює тисячу мілілітрів або тисячу літрів. Сантиметрів кубічних. Об'єм тіла прямокутної або правильної форми, наприклад, картонної коробки, визначають так: спочатку вимірюють довжину, ширину і висоту тіла, потім перемножують значення одержаних вимірів. Об'єм тіла неправильної форми, наприклад, картоплини, можна визначити за об'ємом витісненої ним води. Зрозуміти, це тобі допоможе такий дослід. У мірний стакан налємо 500 мл води і обережно зануримо картоплину середніх розмірів. На малюнку 14 видно, що вода в стакані піднялася до поділки 620 мл. Обчислимо різницю об'ємів 620 відняти 500 дорівнює 120 мл. Знайдена різниця і є об'ємом картоплини, оскільки 1 мл дорівнює 1 см кубічний, то об'єм картоплини становить 120 см кубічних. Як виміряти масу тіла? Ти вже знаєш, що для вимірювання маси тіла використовують різноманітні терези. Процес зважування на терезах це порівняння маси тіла з масою еталона. Еталоном маси є кілограм, тож одиниця вимірювання маси кілограм. Також масу вимірюють тонами і грамами. Одна тонна дорівнює 1000 кілограм, один кілограм дорівнює 1000 грам. Отже, хоч би яким тіло було великим чи малим, важким чи легким, його можна виміряти і порівняти з іншими тілами за формою, розмірами, об'ємом масою. Підсумки тіла усе живе і неживе, що створила природа і людина. Основними характеристиками тіл є лінійні розміри, довжина, ширина, висота, форма, об'єм, маса. Виміряти означає порівняти з еталоном. Кожна характеристика тіла має певні одиниці вимірювання.